Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. Сьогодні 54-та доба героїчного протистояння українців російським окупантам. Ворог продовжує наступати, проте наші військові тримають оборону та дають агресору по зубах. Як українці тримають стрій? Далі у випуску. Вночі лунали сирени, а вранці 18 квітня російські окупанти завдали ракетних ударів по Дніпропетровщині. 60% ракет збило сили протиповітряної оборони. Про це повідомили у штабі оборони області. Решта поцілила в декілька об'єктів. Зокрема, у Синельниківському районі ворог атакував цивільну інфраструктуру. Там сталася пожежа. Її вже загасили, на жаль, є двоє постраждалих. А на Павлоградщині поцілили в залізницю. Також сьогодні вранці ворог наніс два удари по Павлоградському району. Прильоти повністю зруйнували залізничну інфраструктуру. Постраждалих та загиблих немає. На жаль, напередодні без загиблих не обійшлося. У Зеленодольській громаді через тяжку мінно-вибухову травму ноги помер 59-річний чоловік. Він не сховався, коли агресор з боку Херсонщини із Градів обстріляв Криворізький район. Через обстріли забороненими касетними боєприпасами пошкоджено 5 будинків, господарські споруди та 3 автомобілі. В одному з дворів утворилося 19 воронок від ракет, тому місцева влада вкотре звертається до мешканців не перебувати на вулиці без крайньої необхідності, а якщо почули постріли, прожогом до безпечних місць. Крім того, на території громади триває розмінування. У неділю, 17 квітня, сапери знешкодили 127 снарядів. Роботи продовжуються, тож людям слід бути обережними. Шановні мешканці міста Зеленодольськ, категорично заборонено ходити на гаражі та дачі, які знаходяться за водопадом у нашому місті. Дуже багато снарядів на цій території. Через обстріл та загибель місцевого мешканця в селі Мар'їнське правоохоронці Дніпропетровщини відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни», поєднане з умисним вбивством. Вбивчі подарунки залишають по собі російські військові. Окупанти навмисно мінують звичайні речі, які на перший погляд мають вигляд безпечних. Ось на цьому відео піротехнік ДСНС розміновує смертельно небезпечну протипіхотну міну. Нелюди замаскували її під звичайну господарську сумку. Ховають і гранати у найнеочікуваніших місцях – у паперових стаканчиках на вулиці, у склянках на кухні, на деревах і навіть у пральних машинах. Рятувальники вкотре закликають: не чіпайте невідомі речі та предмети. Помітили підозрілий предмет, телефонуйте на 101 або 102 і будьте уважні та обережні. Добровільців-рятувальників вже понад 10 тисяч. Саме стільки українців зареєструвалося на сайті ДСНС, щоб відбудувати країну. Наразі волонтери працюють на звільненій від окупантів Київщині. На замінованих територіях ведуть пошукові роботи, прибирають вулиці від будівельних матеріалів, розбирають завали. Волонтерів багато, але органи місцевої влади та самоврядування не можуть зразу залучити всіх, бо залишається ще багато замінованих військами Російської Федерації населених пунктів та екосистем. Тож доведеться почекати, поки проведуть роботи з очищення територій та будинків від вибухонебезпечних предметів. На здоров'я, щасливу долю, заміжжя чи на поповнення в родині. Ляльки-мотанки здавна вважалися оберегом людини. У кожну ниточку та клаптик тканини закладалися ті бажання, які врочить сама майстриня. Ниточки, які намотували одна за одною на ляльку, символізували нескінченність буття. Мотанки-обереги виготовляють у Дніпрі в одному з центрів позашкільної роботи при гумдепартаменті міськради. Їх відправляють на передову українським військовим. Про сакральне значення ляльки у стилі хендмейд наша Ольга Величко розкаже. У них усе, як у людей. Руки, тулуб, голова, вбрання та навіть прикраси. Вони не говорять, але так багато можуть розповісти. Наші пращури вважали, лялька-мотанка – це людина тільки в мініатюрі. Кожна індивідуальна, зі своєю енергетикою та характером. Катерина навчилась мистецтву лялькарства на позашкільному гуртку. Дівчина розказує, як можна тлумачити ляльку. Ця лялька символізує молоду жінку. Вона ще не заміжня, оскільки заміжні жінки носили хустки. А у неї тут, як ми бачимо, такий віночок з червоних квітів.
А також жінки носили прикраси, і ми бачимо ці прикраси і на ляльці. На ляльках не можна зображати очі, каже дівчина. Вважалося, що так мотанкою можуть заволодіти злі сили, тому обличчя залишали білим або намотували хрести. Тут поєднання двох сил: чоловічої сили, вертикальна лінія, божественної, космічної, і жіночої сили землі, родючості. І саме на перехресті цих двох ліній зароджується життя. Мотанки бувають трьох видів – обрядові, оберегові та ігрові. У житті пані Ольги лялька вже більш ніж 10 років. Жінка показує нам свою колекцію. Говорить, це лише маленька частина. Майстриня зауважує, це не вона вирішує, якою буде іграшка, а це сама лялька диктує. Яку спідницю, хустину чи намисто вбрати. Коли людина її виконує, вона частково занурюється у свій внутрінній світ. І там наводить якийсь певний лад. Здавна ляльки робили із тканини і з різноманітних природних матеріалів – соломи, листя, квітів. Це сама проста лялечка, якою гралася малеча. Розігрувала життєві ситуації – ляля плаче, ляля сміється, або лялю треба погодувати. Ця ляля, вона у нас брязкоче, ось так. Ще цікаві іграшки – зайчик на пальчик. Тобто дитинча може вдягти ось такого ось лялечку собі на пальчик, ну і розігрувати якісь там сцени. А ще через ляльку передавали звичаї та традиції поколінь. Бабуся матері, матір доньці, а та вже своїй дитині. Ось дівчинка, яка вже готується бути нареченою або наречена. Ось вже матуся, а це її доньки. Ось це бабуся, а це її донька. А ця фігура, якщо ви помітите, вона виконана в білих кольорах, і це вже вона символізує наших предків. Напередодні Великодня мотають і святкові іграшки. Пасхальну ляльку робили за тиждень до Великодня. Свою ляльку оберіг зробила Марина. Дуже важливо, коли створюєш ляльку, думати тільки про хороше, про сонце, про небо, про землю нашу родючу, також читати молитву. Війна внесла корективи і в мистецтво лялькарства. Пані Ольга робить і обереги для наших захисників – мотанки, янголятка. Ось такий колодець робимо, криничку, і у неї закладаємо наш такий сатапончик. Це ми формуємо голівку нашого майбутнього янголятка. Ось так. Бажано, щоб тут не було ось таких смужечок. Має значення і колір нитки, якою мотають ляльку. Червоний – від зурочення, жовтий – символ сонця й енергії, білий – колір чистоти. Якщо це оберегова лялька, то краще нитку не розривати. Якщо нитка долі буде прервана, то у людини можуть бути там якісь проблеми в житті, або може і може обірватися життя. Вже більш ніж 1000 таких янголяток оберігає та зігріває наших захисників. Оберіги нагадують нашим захисникам про той світ, який для них на самий найдорожчий. І вони це цінують і з нетерпінням чекають ще нових якихось поробок. Слава Україні! Нехай мотанка оберігає всіх нас від злого. І нехай якнайшвидше принесе омріяну перемогу. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Дві пам'ятні монети, присвячені Володимиру Зеленському та Україні, презентував Білий Дім. Вони символізують хоробрість українського народу у протистоянні з Росією. На першій монеті зображений наш головнокомандувач під час його звернення до Конгресу США 7 березня і викарбувана його цитата «Світовий лідер – лідер миру». На другій монеті поряд два президенти – України та Америки і напис «Ми разом». Вартість однієї монети – $100. Прибуток від продажу 100% спрямують на гуманітарну допомогу українському народу.
і кухоль пінного випити, і Україні допомогти. З початку травня у Нідерландах можна буде придбати відоме українське пиво Чернігівське. Його варитимуть не у нас, як це було завжди, а в Німеччині та Бельгії. А прибуток з кожної пляшки передаватимуть організаціям, що надають гуманітарну допомогу Україні. І інформація наостанок. Від сьогодні у Дніпрі та області скорочено комендантську годину. Раніше вона тривала з 21 до 6, тепер з 22 до 5. Нагадаємо, у цей час не можна знаходитися на вулиці без спеціальних перепусток. Продовжуємо вірити в українських військових, нищити ворога на всіх фронтах та щодня разом наближати нашу перемогу. Все буде Україна!